Мишлень, твоя думка, твій стан. Твоя мишлінка, то є твій стан, Боже. Яка думка гніву, думка обіди. Кель мишлінка гніву, мишлінка уразеності, уражливості. Дух зла. То є дух зла. Думка – це одежа або Христа, або диявола. Мишлінка – то є одяг душі, будь одяг Христа, або одяг диявола. Це до мишлінку входить життя. Це з ту мишлінку вступує живот. Дух Христа або дух диявола. Дух Христа або дух диявола. Коли ми усвідомляємо уведомуємо мишлінку, подяки, милосердя, доброти, миру, лагідності, чистоти. Наприклад, уведомуємо мишлінку доброти, мишлінку покоя, мишлінку милосердства, мишлінку чистоти, ми приймаємо життя Христа. Ми приймаємо живот Христа. Дух любові. Дух ласки. Дух миру. Дух радості. Дух радості. Дух чистоти. Це престол Ісуса Христа. То є престол, то є олтар Ісуса Христа в нас. Ісус хоче, щоб ми в Нього задягнулися. Єфіх хоче, аби ми за до Нього мовлі. Христа хреститися, Христа зодягнутися. До Христа сте са облікли, чи до Христа сте са покрстили, до Христа сте са облікли, співали. Ісус каже, що не слухачі слова, а виконавці слова. Пан говорить, що мали бути не послухачі слова, але виконавці слова. Є моїми учнями і моїми дітьми. Ті, хто виконують, хто виконають, але виконують для мого слова з моїми учениками, або моїми духовними дітьми. Перебувайте в моєму слові. Пан говорить, перебувайте в моєму слові. Ми часто з вами, і я в тому числі. Часто з вами, і я до себе того започитаю, і я себе до того започитаю. Я розумом часто читаю Євангелію, а не умом. Я розумом часто читаю Євангелію, а не умом. Я знаю про Бога, а не живу Богом. Я вірю про Бога, але не живу Богом. Я колись в своєму житті ходив в храм. Кесу давній ще в своєму житті ходив до церкви, до храму. І даж тоді, коли вже був ксьонсом. А кесу був князом. Я в церкві слухав Христа, читав Отче наш. Я в церкві почував Христа, читав молитву Отче наш. Но я виконував обов'язки. Але я сам то конав, але повинності. А желання, чувства були там. А желання, а поціти були в осередні. Я не желав слова, так як желав міра. Я сам не желав, не дужив сам так по Божому слову, як сам дужив в осередні. Для мене слово входило бистро і бистро входило. До мене слово Христово вельми рихло вступувало, але вельми рихло й отказало. Я не задумувався розуміння, що таке перебувати в Слові, жити Його Духом, бути храмом Його Духа. Я знав про це, я всім це розказував, всім хотів навернути всіх, але не себе. Я сам завжди не замішляв над тим, що є то ходить в Божому Слові, що є то, власне, що є то бути храмом Духа Святого. Я сам всім говорив, швидкі сон цел мені в опарності, але не себе. Я приходив в храм, мені було добре. Я приходив сон до храму, кель сон до храму добре, Бог особив до мене. Но я був як це відро. Але сон було як того відро. Якого не було дна. Яке нема дна.
Яке береш у воду, пхаєш. Яке напхав, яке дав до води. Воно повне, витягуєш, воно пусте. Витягує з води, а яке ведро пусте. Отак я приходив в храм, поки в храмі я наповнений. Виходжу, все я пустий. Коли сам прийшов до храму, сам повний, як воно витягує ведро, але виходжу сам з храму, як воно з води, а у собою праздний. Я не розумів цього, що сталося, хоч перестав ліжко і живий. Я сам ані тому не розумів, як говорив пан Єфі, що зобрався в ложку, а ходь. Хоч не виходь з тої гори, пан Пор. Хоч... Не виходь з тої переображення. Я і Фекеца і не хотіло місць своїх бременення, а Бог Бог. Бо тут вроді переображається, а там назад те саме стає. Бо тут сам храме бременює, не приходить за бремененню, переображенню. Але там потім йдем до світа, потім вонку страву, а ставам за тим істим, ким сам був. Я не розумів, що. Я шукав правду. Не розумів, що то є, але преця сам глядав правду. Я зрозумів головне. Порозумів сам главне. Що я живу тілом емоції. Я живу тілом емоціями. Моє добро не в мені. Моє добро не було в мені. Не в духі любові. Не в духу доброти. Не в духу доброти. А в емоціях приємності і насолод. Але моє добро зуміло в емоціях, приємностях, сластях. Очима, вухами, язиком. Очами, вухами, язиком. Зглядаваним за дотиками. Я получав приємності, но не получав доброти. Зіскавав сам приємності, але не зіскавав сам це з приємності доброту. Для моє я, моя пиха була дуже велика. При моє я, моє я, а моя пиха були велике. Я не міг любити людей. Не мог сам милувати. Я любив себе через людей. Я сам милував себе через людей. Я люблю тих, хто мене гладить, хто мене чує, хто мене оціняє. Я їх не любив. Я милував сам тих, хтори ма почули, розумели, хтори ма погладили, оцінили, але я їх не любив. І ця емоція, яку вони мені давали відносинам, вона не робила мене спокійним. І та емоція, яку мені вони давали, це стяги, та емоція мене робила спокійним. Я не був внутрі людиною доброти і милосердя. Не був сам внутрі чоловіком доброти і милосердя. Я молив Бога про милосердя, но милосердя для себе. Я сам молив Богу, просив сам Бога о милосердєнство, але просив сам о милосердєнство при себе. Я не мав милосердя до людей до себе. Але сам сам не мав милосердєнство при іншим, а при себе. Бо нема миру. Лебо нет покоя. Мене покой на язику. Мені буде глибоко іма на язик. А не в умій серці. А не в умій і в серці. Я почав задумуватись. Так, що це на тим замішляти. Що коли я ношу обіду, я живу духом диявола. Як я носив в себе уразеність, уразення на нікого, я живу духом диявола. Я подібняюся через мислі в ньому, мислі диявола, лукаві мислі. Це змішленки, за подобам його, подобам за діаболі, це уразеність. А не подобу Бога. А не мав подобу Бога. Я подобався животним скотам. Я сам сам подобав скору живочихом, живору звіратам. Бо жив животним емоціями страсті. Бо сам жив живочихими емоціями, вагнями. З цього окружаючого світу. Зглядав сам того у світі, зіскавав сам того світа, а глядав сам того світа. Моє щастя було поза мною. Моє щастя було мимо мене, коло мене. А не щастя у мені. А не щастя у мені. Тому що емоція не давала мені доброти. Тому що емоція не давала мені доброту. Спокою. Ані покоя. Ні любові до брата, сестри. Ані ласки, брату, я, сестри. Я не бачив людини. Я сам не бачив чоловіка.
человека. Я хотел сладости от человека. Я хотел приятности от сласти от человека. Я дочитал любовью. Я то-то поглядал за ласку. Это эмоция. Это мертвая энергия. Да, она звучится только через телевизор, компьютер. Емоція – то є мертва енергія, вона сам збудзує, будь сам нас, зруші нас, це з телевізор, це з комп'ютер. Виключи телевізор, комп'ютер, емоція – пшшшш. Відне в телевізор, комп'ютер, а емоція йде доле. Так саме смак, сладость. Так саме смак, сладкость, путь. Коли їм сладкі конфети, торти, кинь сладке, цукрики, торти, хімію, не задля здоров'я, а задля смаку. Не коли здрав'ю то єм, але коли хуті. Я був мертвий для Бога. Сон був мертвий при Бога. Я мертвий для своєї душі. Сон мертвий, а й для своєї душі. Я був голодний душою. Я сон був ладний душою. Що то набивав живіт. Але за то сон набрав ако тело. Прибрав сон тело. Аби то, що тут набивалося, тут пусто було. Але от того, що тут са набирало на тіле, в серці було пусте. Тут наїдався, тут голод був. Тут сон їдав, але в серці було глад. І від мене ніхто не отримав ні добра, ні усмішки, ні радості. Але до мене ніхто не доставав ні до ані добра, ані усмеху, ані радості. Крім мого розуму сухого. Кроме окрім мого сухого розуму. Якому не було любові. Которому не було ласки. Покоя. Покоя. Милосердя. Ані милосердя. Був інтернет. Був інтернет. Я це усвідомив. Я сам си то усвідомив. Сьогодні стараюся жити умом. Днес снажимся жити умом. Тобто триматися Слова Божого. Держатися Божого Слова. Я за все дякую. За вшитко дякую. Постійно прошу, прости мене або прости нас. Стали просим Бога уме, отпусти мені, або отпусти нам. Від того приходить мир. От того приходить покой. Довіряю Богові любу ситуацію, яка би не було, щоб все від Бога. Довіряю Богу в кожна ситуація, акаковек ситуація, ака би не була, кожна є від Бога. Бо написано в Біблії, в Діяннях апостолів, що ви в мені рухаєтесь, дихаєте мною, ви перебуваєте в мені. Бо в скутках апостолів є написане, що ви са во мені рухаєте, ви мною дихаєте. Перед смертю Ісус сказав до своїх апостолів. Перед смертю відповідав Пан Єжиш своїм апостолам. Перебувайте в мені, і я буду у вас. Перебувайте в мені, а я буду у вас. Як не будете перебувати в мені, будете спалені, як сухе дерево. Коли не будете во мені перебувати, будете спалені, як сухий стров, сухе дерево. Я відділив знати про Бога, мислити про Бога, жити мислю, переживати мислю, стяжати через мисль Христову, Духа Христового, мир Господній. Я согласен, к тому прийшов, що жити мислю, жити я з мислю. А притягувати або зіскавати це змішлення у Христового Духа. Бо коли я буду тільки слухати про знання Слова, коли я буду іва почувати про відомості о Слові, а не буду жити Слово, а не буду жити Слово, я буду подібний до сатани. Будем подобний сатанові. Бо сатана знає все про Бога. Сатан є вжитко у Богу. Но лишає дух диявола, з ним лишається далі. Але ай так, є дух діяволський, з ним зостава надяли, зостава надяли сатан. Ми з вами слухаємо Слово живе Бога живого. Ми з вами почуваємо Божнє Слово живе Бога.
Залишаємо це від моїх емоцій світу там. Але вставаємо далі, будьмо емоціональними, йдемо далі до світу. Людьми посучень, обіду, інтернетів, гніву. Ставали за далі людьми, які посуцують, люди, які са уражають, уразені потім інтернет, швидко можна, світ. Ми противні стаємо Богу там. Богу са ставали геть противні Богу. Но близький діявол. Але близький діявол. Тому що він нам дає мислі свої там. Лебо Богу нам дава діявол своє мислі. Тому ми носимо обіду, страхи. Прето носимо уразено в себе, страхи. Тому що не прощаємо задля миру. Лебо не відпущаємо людям коли покою. Не прощаємо для того, щоб не було аду тут. Не відпущаємо людям прето, аби не було, лебо ми не сме звикнуті відпущати людям коли тому, аби не було, не було вже аз пекла в душі. Ми прощаємо тільки завід носимо. Ми відпущаємо іва коли всяго. До мене все прийшли, все помирились і все. То не добрих дня. То ми сме сале прийшли, помирились сме сале, то є вшетко хламство. То лукавство. Тут є злоба, тут внутрі нас. Тут хитрост. Тут є хитрост, притиканост. Бог лукавих не приймає. Бог злих не прийма. Люби Боже Слово, записуйте його. Милуйте Боже Слово. Повертайся мислю до того Слова, не до слів, а до Слова, два-три Слова. Вертайте за мислінками до того Слова, не до Слова, але стача три Слова. Візьми одне Слово. Візьми одне Слово з Евангелією. І моліться з ним. А молитися з ним Словом. Покайтеся, дякуйте. Каяться, дякуйте, Боже Павати. І Бог через мислю буде вас жити. А Бог це з мислінку буде у вас жити. Бог хоче, щоб були в його дусі, в його мислі. Бог хоче, аби сте були в його духу, в його мислі. Так і шукаю, так говорю до самарянки. А так і гляда, аби тото говорю самаританки. Я хочу бачити своїх дітей, які моляться в дусі і правді. Це бігать своє духовне діти, які замовляють в духу, а в правді. Які багаті серцем. Які су багаті серцем. А не доларами. А не доларами, не єврами. А не домами гарними. Не пекними домами. Яких немає нормальний світ. Лебо тих многих великих домов уж не нормальний родин. Боже, милості, будь нам грішним. Боже, будь милості. Боже, очисти наші гріхи. Боже, очисти наші гріхи. Вечисти наші гріхи.